Військовослужбовець 128-ї Дніпровської бригади тероборони Роман – справжній герой. Він разом із побратимом у надскладних умовах утилізував кількадесят орків. Ми спеціально поїхали на Донбас, щоб з перших вуст почути, як це було. Роман та його побратими потрапили в оточення. Одного бійця бригади було вбито, іншого поранено. При цьому останньому вдалося вийти з оточення. Це в районі Старомайорська було. Моя група пішла на завдання. От на другі сутки в мене був один поранений, один загиблий. Так сталося. І сталося так, що ми залишились на позиції вдвоєм. Більш детально про багатоденний бій розповідає побратим Романа Віктор, який у режимі реального часу спостерігав за розвитком подій з дрону. Орки зайшли так близько на кидок гранати. На жаль, один із побратимів загинув від катка гранати. Другий, Віталій Біньо, зазнав важких травм. Згодом його евакуювали. Тобто два чоловіка, Рома і ще один Мітя, вони вдвох приймали бій по факту. Відстрілялися. Якби орки насправді знали, скільки там людей, вони були, мабуть, шоковані. Надіслати підкріплення не було жодної можливості. Лише за кілька днів з коптеру доставляли воду, провіант, необхідні речі для бою. Щодо останнього, деякі речі вдалося затрофеїти, при тому, що двоє воїнів протистояли десяткам, точної цифри назвати немає можливості орків. Люди, підкріплення не могло підійти. Так щільно поливали мінометами там і все іншою артою, що просто трьохсотились на підходах, не могли туди дойти. І це все ускладнювало цю ситуацію. Після восьмиденного бою Роману вдалося вирватися з оточення. Інший побратим Романа Дмитро каже, боєць цілком справедливо заслуговує на звання Героя України. Це от із рангу тих подвигів, які треба доносити до кожного бійця, що він своєю рішучістю може давати такий отпір для вівіціч, для орків, тому що тільки на характері відбуваються всі бойові дії. Попри те, що боєць зазирнув в очі смерті, він налаштований оптимістично. Хоча війна є війною. Третього не дано, либо вони нас, либо ми їх.